У Шевченківському районі Запоріжжя вранці сьогодні, 26 грудня, під час пожежі загинула людина. О 8 годині сусіди повідомили, що на вулиці Мічуріна горить приватний будинок. Рятувальники за півгодини локалізували загоряння. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 52-річний власник будинку. Прибувши на місце виклику, було з'ясовано, що на загальній площі 40 квадратних метрів горить прибудова, кухня, гараж та конструктивні елементи будівлі. Причина пожежі встановлюється, за фактом ведеться слідство. Залучалося 5 одиниць техніки та 19 чоловік особового складу.